До вашої уваги жанр хореографії. П'ята вікова категорія. Весняночка. Виконує шоу-група «Зоряний», місто Бердянськ. Завершився третій конкурсний день 25-го ювілейного всеукраїнського фестивалю «Топ-топ та зірки Азову». І це означає, що саме завтра о 17:00 наша сцена замерить усіма талантами, яскравими, творчими, натхненими і щасливими. О 18:00 відбудеться фестивальна года за участю учасників фестивалю, а о 19:00 розпочнеться гала-концерт за участю найкращих наших зірочок. Нагадаємо, що о 16:00 відбудеться круглий стіл разом із членами журі. Дякуємо за увагу та бажаємо гарного дня!